У Копичинцях Гусятинського району тепер є своя поліцейська станція. Її працівники обслуговуватимуть містечко і прилеглі села. Більше дивимось далі. Поліцейську станцію урочисто відкрили у містечку Копичинці Гусятинського району. Наша станція буде обслуговувати 21 населений пункт, в тому числі місто Копичинці. Населення близько 20 тисяч чоловік. Будемо працювати в режимі, два чоловіки будуть заступати на сутку на чергування. Місцем її дислокації став штаб виправної колонії. Працівники пенітенціарної служби сподіваються на тісну взаємодію з поліцейськими. Ми визиваємо оперативну групу Гусятинського райвідділу. Це, як правило, затягує до години часу. А так, з метою оперативності і впливати на всякі ці події, прийнято рішення і міським головою, і начальником управління відкрити на базі колонії поліцейську станцію. Тут ми створили практично всі умови. Є їдальня, є санвузол, відповідно, провели ремонти в кабінетах, коридори, ви побачите. І ми, міська влада і місцевість, буде всякими способами і заходами законними підтримувати поліцію для того, щоб і матеріально, і морально вони могли виконувати поставлені перед ними завдання. А завдання одні – це якомога більше профілактики злочинності, впливати на злочинність, щоб менше скоїли злочини. Максимально наблизити свої послуги до жителів області – одне з пріоритетних завдань влади та поліції, переконаний голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Чергування цих поліцейських місцевих станцій має забезпечити вчасну допомогу громадянам нашої держави в питаннях дотримання конституційного ладу і закону. Хлопці, дівчата, на вас ми маємо орієнтуватися, на вас має розраховувати громада, і через вас має помінятися ставлення до української національної поліції. Очільник поліції Тернопільщини зазначив, що завдяки спільним зусиллям працівників поліції та громади вони зможуть оперативно надавати професійні послуги жителям довколишніх сіл. Справа в нас одна – це підтримання порядку і підтримання спокою на нашій території, на нашій землі. Це наша земля, наші люди, наша поліція, наші брати і сестри працюють там. І я попрошу в майбутньому таку ж консолідовану підтримку надавати цим поліцейським. Тільки спільна праця, спільна наша робота надасть хороші результати. Результати такі, щоб нам не було за них стидно. Після себе залишимо. Дякую всім.